Добрий вечір, представтесь, будь ласка. Добрий вечір, Крипач Олександр. Щойно завершився третій тур для команди ККФ Редміон. Третя перемога поспіль. Другий матч поспіль закінчуєте з однаковим рахунком, це 11-1. Які перші емоції, ну і чи не розслабляють такі матчі? Не знаю, як команда, але мене точно не розслабляють. Я завжди стараюсь показати все, що можу. Максимум обертів на перших хвилинах, вже був рахунок 4-0. Далі склалось таке враження, що команда включалась у гру окремими відрізками, ну і чимало експериментувала. Чи вдалося сьогодні втілити в життя те, що планували? Можливо, щось нове спробувати? Так, ми хотіли спробувати нові стандарти, саме кутові, і в нас це вдалося, та й ми забили. Сьогодні ви забили один з м'ячів, відсвяткували характерним жестом, його сердечком на камеру. Що це означає, ну і кому присвячуєте? Це було обіцяння моїй подрузі. Тобто, якщо забиваєш, показуєш сердечко, Да. Не інакше. Ну що ж, нещодавно пробували власні сили у Соколі, зараз так склалося життя, що виступаєте в дивізіоні 4. Яка різниця, ну і чи не важко не втратити мотивацію працювати над собою в дивізіоні 4? Чи тренер не дозволяє? Ні, мотивацію я точно не втрачував, але відчувається досить сильно. Відрізняється рівень Сокола від рівня цих команд. Ну що ж, ККФ Редміон вражає неймовірним настроєм молоді. Дуже серйозний потенціал має команда, дуже, можна сказати, правильна геометрія гри. Які завдання стоять на сезон? Чи плануєте побороти за чемпіонство, чи поки отак адаптуєтесь? Плануємо вигравати. Ну що ж, дякуємо вам за коментар, з перемогою.